Шичатання Чаритамріта, Антіріла, глава 6. Зустріч Шичатані Магапрабу і Рагунати Даси Госвамі. В Амріта Правагабаші Бхактівінод Такур подає подальший стислий огляд цієї глави. Коли Шичатані Магапрабу поринав у любовний екстаз, Рамананда Рай і Саруб Дамодар Госвамі прислуговували йому і вдовольняли його бажання. Рагунат Дас Госвамі вже давно намагався прийти до лотосових стіп Шичатані Магапрабу, і нарешті йому вдалося піти з дому і зустрітися з Господом. Коли Шичатані Магапрабу, прямуючи до Вріндавана, прийшов до Шантіпура, Рагунат Дас Госвамі попрохав дозволу присвятити своє життя лотосовим стопам Господа. Однак, тим часом, мусульманський урядовець позаздрив Хіран'ї Дасу, дядькові Рагуната Даса Госвамі, і підмовив впливового придворного міністра, щоб той розпорядився арештувати Хіран'ю Даса. Тому Хіран'ї Дас пішов з дому, але завдяки розуму Рагуната Даса непорозуміння було залагоджене. Після того Рагунат Дас пішов до Панігаті і з наказу Нітянанди Прабу влаштував свято Чіра Дагі Магоцева, роздаючи дроблений рис із йогуртом. Наступного дня після свята Нітянанда Прабу благословив Рагуната Даса, щоб він дуже скоро знайшов притулок у Шичатані Магапрабу. Після цього випадку Рагунат Дас за допомогою свого священика Ядунанда Неачар'ї хитрощами вибрався з дому і втік. Навіть не ступаючи на битий шлях, Рагунат Дас Госвамі прокрадався до Джаганатпурі. За 12 днів він дістався до Джаганатпурі і прийшов до лотосових стіп Шичатані Магапрабу. Шичатані Магапрабу віддав Рагунату Дасу Госвамі під опіку Сварупи Дамодари Госвамі. Відтоді Рагунату Дасу Госвамі стали називати також Сварупер Рагу, тобто Рагунат Сварупи Дамодари. 5 днів Рагунат Дас Госвамі їв прасаду у храмі, але після того почав стояти біля брами Сінгадвара і харчуватись зібраною милостиною. Ще пізніше він став харчуватися їжею, яку роздавали у чатрах – благодійних безкоштовних їдальнях. Коли батько Рагуната Даси про це дізнався, він послав йому слуг та грошей. Але Рагунат Дас Госвамі від грошей відмовився. Дізнавшись, що Рагунат Дас Госвамі харчується милостиною з чатр, Шичатані Магапрабу подарував йому свою гунджамалу і камінь з пагорба Говардан. Ще пізніше Рагунат Дас Госвамі став підбирати викинуту їжу, мити її і цим харчуватися. Така зреченість Рагунати Даса Госвамі дуже втішила Сварупу Дамодару Госвамі і Шичатані Магапрабу. Одного дня Шичатані Магапрабу силою вихопив у Рагунати Даси Госвамі трохи його їжі, тим самим благословивши його за зреченість. 1. Кріпа гунар'я ку гріганда ку пад удріття банг'я Рагуната Дасам нясся сварупе відадгейн тарангам Срі Кришна чайтанням амум прападє. Мотузками своєї безпричинної милості Шрі Кришна Чайтання Магапрабу спритно врятував Рагуната Дасу Госвамі з темного колодязя жалюгідного сімейного життя. Він зробив Рагунату Дасу Госвамі одним із своїх особистих супутників, віддавши під опіку Сварупи Дамодари Госвамі. Я віддаю поклони цьому Шрі Чайтанні Магапрабу. Джай Джай Шрі Чайтанні Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гуру Бхакта Врінда. Хвала, хвала Господу Чайтанні Магапрабу. Хвала, хвала Господу Нітянанді. Хвала, хвала Шрі Адвайті Ачар'ї. Хвала, хвала всім відданим Господа Шрі Чайтанні Магапрабу. Так Господь Горачандра разом зі своїми супутниками проводив у Джаганатпурі всілякі розваги, втішаючись різними формами трансцендентної насолоди. Хоча Шрі Чайтанні Магапрабу відчував муки розлуки з Крішною, зовні він своїх почуттів не виявляв, тому що боявся засмутити своїх відданих. Перетворення, яких зазнав Господь, коли в нього проявлялись дуже болісні почуття розлуки з Крішною, неможливо змалювати. Коли Господь гостро мучився розлукою з Крішною, життя йому рятували тільки розмови Шрі Рамананди Рая про Крішну і солодкі пісні Сварупи Дамодари. Вдень Господь спілкувався з різними відданими, і це дещо відволікало його. Але вночі його біль розлуки з Крішною стрімко загострювався. З Господом завжди залишалося двоє – Сваруп Дамодар Госвамі і Рамананда Рай, щоб розраджувати його, читаючи йому різні вірші про Крішнані розваги і співаючи для його задоволення підхожі пісні. Раніше, коли був присутній сам Господь Крішна, в розлуці з Радарані його завжди розраджував Субал, один з його друзів-пастушків. Так само Рамананда Рай допомагав втішати Господа Шичатані Магапрабу.
Раніше, коли ще Матірадарані страждала від розлуки з Крішною, її втримувала при житті, всіляко розраджуючи, її нерозлучна подруга Лаліта. Так само, коли Ші Чайтанья Махапрабху переживав почуття Радарані, втримувати його при житті допомагав Сваруп Дамодар Госвамі. Описати становище Рамананди Раї та Сварупи Дамодари Госвамі вкрай складно. Їх прославляли як наближених повірників Ші Чайтанья Махапрабху. Так Господь насолоджувався життям у товаристві своїх відданих. А зараз, о віддані Господа Ші Чайтанья Махапрабху, послухайте про те, як зустрівся з Господом Рагунат Дас Госвамі. Коли Рагунат Дас, ще сімейною людиною, прийшов зустрітися з Ші Чайтанья Махапрабху в Шантіпуру, Господь зі своєї безпричинної милості дав йому настанови. Замість кидатися в скоростиглу зреченість, Рагунат Дас, за вказівками Господа, повернувся додому і став грати роль зануреного у грошові справи мирянина. Всередині Рагунат Дас був повністю відречений, дарма що жив сімейним життям, але зовні своєї зреченості не проявляв. Натомість він поводився, наче звичайнісінька ділова людина. Побачивши це, його батько і мати втішились. Діставши звістку про те, що Господь Ші Чайтанья Махапрабху повернувся з Матхури, Рагунат Дас спробував піти до лотосових стіп Господа. В той час у Саптаграмі збирачем податків був один мусульманин. Пояснення. Раніше, коли при владі був мусульманський уряд, призначена збирати податки людина збирала гроші з місцевих заміндарів, тобто землевласників. Чверть зібраного ця людина залишала собі як особистий зиск, а решту віддавала в урядову скарбницю. 18. Коли Гіраня Дас, дядько Рагунати Даси, домовився з урядом, що збиратиме податки, Чаудурі мусульманин, колишній збирач податків, втративши своє становище, став дуже заздрити Гіранні Дасу. Гіраня Дас збирав 2 мільйони монет і тому мав здати уряду 1,5 мільйона монет. Замість того він здавав лише 1,2 мільйона, таким чином маючи додатковий зиск 300 тисяч монет. Побачивши це, той турок Чаудурі мусульманин вдався до ворожих дій. Чаудурі послав донос до урядової скарбниці і викликав міністра. Потім він приїхав до Гіранні Даса арештувати його, але Гіранні Дас залишив дім. Тоді Чаудурі арештував Рагуната Дасу. Мусульманин став щодня лаяти Рагунату Дасу, кажучи: «Ану ж, приведи батька і його старшого брата, інакше я покараю тебе». Чаудурі хотів побити Рагуната Дасу, але як тільки бачив його обличчя, його настрій змінювався, і він не міг підняти на нього руку. Насправді Чаудурі боявся Рагуната Даси, бо той належав до громади Каяст, хоча на словах Чаудурі лаяв його, але бити боявся. Пояснення. Рагунат Дас належав до дуже аристократичної родини Каяст. Він мав значний вплив на місцевих людей, і тому Чаудурі чи міністр боявся його бити. Для годиця він лаяв Рагунат Дасу погрозливими словами, але бити не бив. В Індії члени громади Каяст назагал дуже метикуваті і вміють добре вести справи. Раніше вони здебільшого були урядовці. Їх згадував навіть Яг'явалк'я, що його цитує в Амріта Правагабаші Шіла Бхактівінода Такур. Чадоташкара дурвритар магасага сікадибіт пірямана праджара кит каястайща вішешата. З цього вірша можна зрозуміти, що урядовці з громади Каяст іноді карали підданих, і тому до обов'язків царя входило захищати людей від їхньої жорстокості. У Бенгалії громаду Каяст шанують майже на рівні з громадою браманів. Але на півночі Індії Каяст мають за шудр, бо назагал вони їдять м'ясо і п'ють вино. В будь-якому разі історія свідчить про те, що каясти були дуже меткі. Тому Чаудурі мусульманин побоювався Рагунати Даси, що належав до громади Каяст. 24. Поки це тривало, Рагунат Дас придумав хитрий спосіб врятуватися. З великим смиренням він звернувся до Чаудурі мусульманина. «Пане, мій батько і його старший брат – твої брати. Всі брати завжди за щось між собою чубляться. Брати то б'ються між собою, а то дуже дружать. Передбачити, як розвиватимуться їхні стосунки, дуже важко. Я певний, що хоча сьогодні ви сваритесь, завтра ви всі, троє братів, будете мирно сидіти поряд. Я так само твій син, як і син свого батька. Я залежний від тебе, а ти мій опікун». «Опікуну не годиться карати підопічного. Ти знаєшся на всіх писаннях. Далебі, ти майже живий святий». Коли мусульманин почув благальну мову Рагунати Даса, серце його зм'якло. Він заплакав, і сльози покотилися по його бороді. Чаудурі мусульманин сказав Рагунату Дасу: «Віднині ти мій син. Я знайду спосіб, щоб тебе сьогодні ж відпустили». Повідомивши міністра, Чаудурі відпустив Рагунату Дасу, а тоді з великою теплотою сказав йому:
«Старшому брату твого батька бракує кмітливості», – сказав мусульманин. «Він тішиться тим, що має 800 тисяч монет. Але ж я також пайовик, і мені годилося б дати якусь частку. Ти зараз піди і влаштуй мені зустріч зі своїм дядьком. Нехай зробить, як вважає за найліпше. Я повністю покладаюся на його рішення». Рагунат Дас влаштував зустріч між дядьком і Чавдурі. Вони залагодили справу, і все закінчилося мирно. Так, Рагунат Дас, наче першокласний ділок, провів рік, але наступного року знову вирішив піти з дому. Якось уночі він прокинувся і пішов з дому. Йому вдалося зайти досить далеко, але батько таки спіймав його і повернув назад. Це відбувалося мало не щодня. Рагунат втікав з дому, а батько повертав його назад. Нарешті мати Рагуната Даса сказала його батькові: «Наш син стратився розуму. Прив'яжи його мотузкою». Його батько на те зажурено відповів: «Наш син Рагунат Дас багатий, як Індра, небесний цар, а його дружина прекрасна, наче Янгул. Це все не змогло зв'язати його розум. Тому де вже тобі втримати хлопця вдома, зв'язавши мотузками? Навіть рідний батько не на силі оборонити від наслідків колишніх вчинків людини. Йому щедро дарував свою милість Господь Ши Чайтані Магапрабу. Хто ж тепер втримає вдома такого божевільного Чайтання Чандру?» Рагунат Дас зміркував собі дещо і наступного дня пішов до Нітянанди Гошай. У селищі Паньгаті Рагунат Дас дістав змогу побачитися з Нітянандою Прабу, що був оточений численними виконавцями кіртанів, слугами та іншими людьми. Господь сидів під деревом на березі Ганги на кам'яній брилі і розливав таке сяйво, що був схожий на сотні тисяч сонць, які здіймаються над обрієм. Долі навколо Господа сиділо багато відданих. Побачивши могутність Нітянанди Прабу, Рагунат Дас був приголомшений. Рагунат Дас звіддалік простерся ницьма в поклоні, і слуга Нітянанди Прабу показав на нього: «Оно тобі кланяється, Рагунат Дас!» Почувши це, господь Нітянанда сказав: «Ти злодій! Ось ти й прийшов побачитися зі мною. Ходи но сюди, ходи. Сьогодні я тебе покараю!» Господь підкликав Рагунат Дасу, але той не підходив. Тоді господь силоміць схопив його і поставив йому на голову свої лотосові стопи. Господь Нітянанда від природи дуже ласкавий і веселий. Зі своєї милості він сказав Рагунату Дасу: «Ти справдешній злодій. Замість підходити, тримаєшся подалі. Але я оце схопив тебе і тепер покараю. Влаштуй свято і нагодуй всіх моїх супутників йогуртом із здробленим рисом». Почувши це, Рагунат Дас дуже зрадів. Рагунат Дас негайно послав своїх людей до села, щоб вони купили і принесли всіляких продуктів. Рагунат Дас наказав поприносити дробленого рису, йогурту, молока, солодощів, цукру, бананів та інших продуктів і все поскладав довкола. Чутка про свято розлетілась довкола, і до того місця стали стікатися брамани і інші порядні люди. Зібралося безліч людей. Побачивши, що натовп просте, Рагунат Дас послав по продукти так само і до інших сіл. Також він приніс сотні, дві чи чотири великих горщиків. Також він роздобув 5 чи 7 величезних глиняних чанів, і в тих чанах один браман став вимочувати дроблений рис для задоволення господа Нітянанди. В одному місці в цих величезних чанах дроблений рис вимочували в гарячому молоці, потім половину рису змішували з йогуртом, цукром і бананами. Другу половину змішували зі згущеним молоком і чампакалою – різновидом банана. Потім до того додавали цукор, очищене масло і камфору. Коли Нітянанда Прабу перевдягнувся в нові шати і сів на високому помості, браман викотив перед нього ті 7 величезних чанів. На тому підвищенні сіли колом навколо господа всі найважливіші супутники Ши Нітянанди Прабу, а також інші важливі люди. Серед них були Рамдас, Сундарананда, Гададгар, Мурарі, Камалакар, Садашіва і Пурандара. Також там були Дхананджая, Джагадіш, Парамешвар Дас, Магеш, Горі Дас і Хора Крішна Дас. Також на помості поряд із Нітянандою Прабу посідали Удгарандата Такур і багато інших особистих супутників Господа. Всіх їх було не злічити. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур у своїй Анубаші описує всіх згаданих тут відданих. Докладніше про них можна почитати в Аді Лілі про Рамадасу, глава 10, вірші 116-118 і глава 11, вірші 13-16. Про Сундарананду 11-23, про Гададгару 10-53, 11-13-15 та 11-17. Мурарі заданий тут – це не Мурарі Гупта, його повне ім'я – Мурарі Чайтанья Дас, і він особистий супутник Нітянанди Прабу.
Про Мурарі сказано в главі 11, 20 вірші. Про Камалакару 11.24, про Садашіву 11.38, про Пурандару 11.28, про Дананджай 11.31, про Джагадішу 11.30, про Парамешвару 11.29, про Магешу 11.32, про Горідасу 11.26, про Гора Крішнадасу 11.47, про Ударандату Такора 11.41. Суни пандит бадачарья джатаби пралила, манне корі прабу саба рупа риба саїла. Почувши про свято, поприходили різні вчені, брамани і жерці. Господня Тянанда Прабу вшановував їх і садовив на підвищенні поряд із собою. Перед кожним поставили по два глиняні горщики. В один накладали дроблений рис із зушеним рисом, а в другий – дроблений рис із йогуртом. Всі інші сідали групами навколо помосту. Людей було стільки, що годі було злічити. Кожному дали по два горщики. В одному дроблений рис, вимочений в йогурті, а в другому дроблений рис, вимочений у згущеному молоці. Деякі з браманів, не помістившись на помості, йшли зі своїми горщиками на берег Ганги і там змішували свій дроблений рис. Ще інші, які не помістились навіть на березі, зайшли у воду Ганги і стали їсти там. Отже, дехто сидів на помості, дехто внизу біля помосту, а дехто на березі Ганги, а 20 роздавальників давали кожному по два горщики. Аж тут надійшов Рагав Пандіт. Побачивши, що відбувається, він здивовано засміявся. Він приніс багато різних страв, зготованих на очищеному маслі і запропонованих Господу. Цей прасад поставили перед Господом Нітянандою, а тоді роздали відданим. Рагав Пандіт сказав Господу Нітянанді: «Пане, я запропонував божеству їжу саме для тебе, а ти тут бенкетуєш, і моє підношення лежить неторкнуте». Господь Нітянанда відповів: «Вдень я поїм тут, а в тебе поїм увечері. Я належу до пастушої громади, отож мене зазвичай супроводжують багато друзів-пастушків. Я дуже радий, коли ми можемо отак всі разом обідати на піщаному березі річки». Господь Нітянанда посадив Рагава Пандіта і звелів теж подати йому два горщики. В них було два різновиди вимоченого рису. Коли всім уже роздали дроблений рис, Господня Тянанда Прабу в медитації привів Ши Чайтанью Махапрабу. Коли Ши Чайтанья Махапрабу прийшов, Господня Тянанда Прабу підвівся, і вони стали споглядати, як інші насолоджуються дробленим рисом із йогуртом та згущеним молоком. Господня Тянанда Прабу брав з кожного горщика жменю дробленого рису і жартома запихав у рот Ши Чайтанья Махапрабу. Ши Чайтанья Махапрабу також зі сміхом брав пригорщу рису і зі сміхом запихав у рот Нітянанді, примушуючи господа Нітянанду з'їсти це. Так господня Тянанда ходив поміж гурту їдців, і всі вайшнави, що там були, спостерігали забаву. Ніхто не розумів, що Нітянанда Прабу робить, ходячи довкола. Однак деякі щасливці побачили, що з ним поруч ходить і господь Ши Чайтанья Махапрабу. Врешті Нітянанда Прабу усміхнувся і сів. Справа від себе він поставив 4 горщики дробленого рису, зробленого з попередньо невареного зерна. Господь Нітянанда подав Ши Чайтанья Махапрабу підстилку і запросив сісти. Тоді два брати почали їсти разом дроблений рис. Побачивши, що Господь Чайтанья Махапрабу їсть разом із ним, щасливий Господь Нітянанда Прабу проявляв всілякі форми любовного екстазу. Господь Нітянанда Прабу звелів: «Їжте, повторюючи святе ім'я Гарі!» Відразу ж залунали святі імена «Гарі, Гарі!», заповнивши собою весь усесвіт. Всі вайшнави їли і повторювали святі імена «Гарі, Гарі!», і їм на пам'ять зринали описи того, як Крішна і Баларама їли зі своїми товаришами-пастушками на березі Ямуни. Ши Чайтанья Махапрабу і Господь Нітянанда Прабу надзвичайно милостиві і великодушні. Рагунаці Дасу дуже пощастило, що вони прийняли всі його старання. Хто на силі збагнути могутність і милосердя Господа Нітянанди Прабу? Він такий могутній, що спонукав Господа Ши Чайтанью Махапрабу прийти на берег Ганги поїсти дробленого рису. Наближені віддані Господа на чолі із Ши Рамадасом, що всі були пастушками, поринули в любовний екстаз. Берег Ганги вони вважали за берег Ямуни. Крамарі з інших сіл прочули за свято і поприходили продавати дроблений рис, йогурт, солодощі і банани. Коли вони посходилися з усілякими продуктами, Рагунат Дас все в них поскуповував, він заплатив їм за їхні товари, а потім тими самими продуктами їх нагодував. Кожен, хто прийшов подивитись на цю забаву, теж був нагодований дробленим рисом, йогуртом і бананами. Поївши, Господь Нітянанда Прабу помив руки і рот і дав рештки їжі в 4 горщиках Рагунатці Дасу.
Їжа залишалась ще в трьох інших великих горщиках, і один брамана роздав її по жмені всім відданим. Після того браман приніс гірлянду з квітів і вдягнув на шию Нітянанди Прабу, а також намастив все його тіло сандаловою пастою. Коли слуга приніс горіхи бетелю і підніс їх господу Нітянанді, Господь усміхнувся і став їх жувати. Всі гірлянди, сандалову пасту і бетель, що залишились, господь Нітянанди Прабу своїми руками роздав усім відданим. Діставши рештки їжі господа Нітянанди Прабу, Рагунат Дас, дуже щасливий, частину з'їв, а решту роздав своїм супутникам. Отже, я описав розваги господа Нітянанди Прабу, які він явив, влаштувавши славетне свято і бенкет із дробленого рису та йогурту. Чіта Дагі Магоцева. Далі Нітянанда Прабу відпочив трохи, а коли надійшов вечір, він пішов до храму Рагави Пандіта і почав спільний спів святого імені Господа. Спочатку господь Нітянанда Прабу спонукав танцювати всіх відданих, а тоді врешті і сам пустився танцювати, затоплюючи весь світ екстатичною любов'ю. Господь Шрі Чайтанья Махапрабу став споглядати танець господа Нітянанди Прабу. Нітянанда Прабу це бачив, але інші не бачили. Танець господа Нітянанди Прабу, як і танець Шрі Чайтанья Махапрабу, не зрівняти ні з чим у цих трьох світах. Чарівність танцю господа Нітянанди Прабу неможливо передати. Сам Шрі Чайтанья Махапрабу приходить подивитися на цей танець. Коли господь Нітянанда потанцював і перепочив, Рагав Пандіт попрохав господа повечеряти. Господь Нітянанда Прабу разом зі своїми особистими супутниками сів вечеряти по правицю, поклавши сидіння для Шрі Чайтанья Махапрабу. Шрі Чайтанья Махапрабу прийшов і сів на своє сидіння. Коли Рагав Пандіт побачив це, його щастя ще збільшилось. Рагав Пандіт приніс прасад двом братам, а тоді роздав його всім іншим вайшнавам. Були всілякі пироги, солодкий рис і добірний варений рис, що смаком перевершував нектар. Було також багато різних овочів. Страви, які Рагав Пандіт готував і підносив божеству, смакували, наче концентрований нектар. Щоб поїсти цей прасад, Шрі Чайтанья Махапрабу приходить туди знову і знову. Коли Рагав Пандіт підносив наготоване божеству, він накладав окреме підношення для Шрі Чайтанья Махапрабу. Шрі Чайтанья Махапрабу щодня їв у домівці Рагави Пандіта. Іноді він давав Рагаву Пандіту змогу побачити себе. Рагав Пандіт підносив прасад і накладав двом братам, дбайливо годуючи їх. Вони все з'їдали, нічого не залишаючи. Він приносив стільки страв, що всіх їх годі запам'ятати. Воістину, в нього вдома готувала сама Верховна Мати Шріматі Радарані. Шріматі Радарані одержала від Дурваси Муні благословення, що всі страви, які вона готуватиме, будуть смачніші за нектар. Це неповторна особливість її готування. Приємні для ока і запашні ці страви становили суть усього смачного. Тому двоє братів, господь Чайтанья Махапрабу і господь Нітянанда Прабу, їли їх із великим задоволенням. Всі присутні віддані припрошували Рагунату Даса сідати і пригощатись прасадом, але Рагав Пандіт сказав їм, він поїсть прасад пізніше. Віддані наїлись прасаду аж по самісіньку зав'язку. Після того, вигукуючи святе ім'я Гарі, вони встали помити руки й рота. Поївши, двоє братів помили руки й рот, і тоді Рагав Пандіт приніс гірлянди та сандалову пасту і прикрасив їх. Рагав Пандіт подав їм горіхи бетелю і вшанував їхні лотосові стопи. Він також роздав горіхи бетелю, гірлянди і сандалову пасту відданим. Рагав Пандіт з великої ласки до Рагунати Даса дав йому тарілки з рештками їжі, що залишилась після двох братів. Він сказав, «Це їв Господь Шрі Чайтанья Махапрабу. Якщо ти з'їси ці рештки, ти вирвешся з полону своєї сім'ї». Верховний Богособа завжди живе або в серці, або в домі відданого. Іноді Верховний Богособа це приховує, а іноді проявляє, бо він цілковито незалежний. Верховний Богособа пронизує все і тому живе скрізь. Кожен, хто в цьому сумнівається, піде в небуття. Вранці, омившись в Ганзі, Нітянанда Прабу сів разом зі своїми супутниками під тим самим деревом, де сидів раніше. Рагунат Дас прийшов туди і вшанував лотосові стопи господа Нітянанди. Через Рагаву Пандіта він звернувся до господа з проханням. «Я найнеціший з людей, найбільший грішник, занепалий і пропащий. Однак я прагну здобути притулок біля лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабу. Наче карлик, що силкується дістати місяць, я щосили намагався досягнути господа Шрі Чайтанью Махапрабу, але мені це ніяк не вдається.
Я щоразу намагаюся втекти і обірвати родинні зв'язки, але батько і мати, на жаль, тримають мене на прив'язі. Без твоєї милості ніхто не може здобути притулок Шри Чайтаньї Махапрабху. Але якщо ти пролєш свою милість, то навіть найнеціший з людей може здобути притулок біля його лотосових стіп. Хоча я недостойний і дуже боюсь звертатися з цим проханням, я все-таки прохаю тебе, повелителю, пролити на мене особливу милість і дарувати мені притулок біля лотосових стіп Шри Чайтаньї Махапрабху. Постав мені на голову свої стопи на знак благословення, щоб я без труднощів здобув притулок Шри Чайтаньї Махапрабху. Я молю тебе про це. На це благання Рагунати Даса Господня Тянанда Прабу усміхнувся і сказав відданим: матеріальне щастя, яким насолоджується Рагунат Дас, не поступається матеріальному щастю Індри, царя небес. Завдяки милості, яку дарував Рагунатці Дасу Шри Чайтаньї Махапрабху, він дарма що втішається таким матеріальним добробутом, зовсім його не цінує. Отож, згляньтесь над ним і благословіть його, щоб він дуже скоро здобув притулок лотосових стіп Шри Чайтаньї Махапрабху. Той, хто пізнав аромат лотосових стіп Господа Крішни, не цінує навіть щастя, яке доступне на Брамалоці, найвищій планеті. А за райське щастя годі й казати. Господу Крішні, верховному Богові особі, підносять вишукані поетичні молитви, домагаючись його ласки. Тому його називають Уттамашлока, палко прагнучи здобути товариство Господа Крішни. Цар Бхарат, хоча і був у розквіті молодості, покинув чарівну дружину, відданих дітей, найдорожчих друзів і багатюще царство, залишивши все немов випорожнення. Це вірш із Шрімад Бхагаватам 5.14.43. Тоді Господня Тянанда Прабу підкликав Рагунату Даса до себе, поставив йому на голову свої лотосові стопи і сказав: «Дорогий Рагунат Дас, ти влаштував цей бенкет на березі Ганги, отож бо і Шри Чайтаньї Махапрабху прийшов сюди пролити на тебе свою милість. Зі своєї безпричинної милості він поїв дробленого рису і молока. Згодом увечері, подивившись на танець відданих, він ще й повечеряв. Господь Шри Чайтаньї Махапрабху Гоура Гарі прийшов сам сюди, щоб звільнити тебе. Тож тепер можеш бути певним, що всі перешкоди, які заважали тобі позбутись рабства, зникли. Шри Чайтаньї Махапрабху прийме тебе і віддасть під опіку своєму секретареві Сварупі Дамодару. Так ти станеш одним із найдовіреніших слуг Господа Шри Чайтаньї Махапрабху і здобудеш притулок біля його лотосових стіп. Будь певний цього і повертайся додому. Дуже скоро ти, без перешкод, досягнеш притулку біля лотосових стіп Господа Шри Чайтаньї Махапрабху». Господь Нітянанда попрохав усіх відданих благословити Рагуната Даса, і Рагунат Дас поклонився їхнім лотосовим стопам. Попрощавшись із Господом Нітянандою Прабу, а тоді з усіма вайшнавами, Шрі Рагунат Дас потай порадився з Рагавою Пандітом. Порадившись із Рагавою Пандітом, він потай вклав до рук скарбника Нітянанди Прабу 100 золотих монет і близько 7 тол золота. Рагунат Дас попрохав скарбника: «Будь ласка, не кажи зараз про цей подарунок Господу Нітянанді Прабу, а скажи тільки, коли він повернеться додому». Після того Рагав Пандіт відвів Рагунату Даса до себе додому. Показавши йому божество, він вдягнув Рагунату Дасу гірлянду і намастив сандаловою пастою. Він дав Рагунату Дасу чимало прасаду на дорогу. Тоді Рагунат Дас знову звернувся до Рагави Пандіта. «Я хочу дати грошей, – сказав він, – на поклоніння лотосовим стопам всіх великих відданих, слуг і прислужників Господа Нітянанди Прабу. Роздай їм усім по 20, 15, 12, 10 чи 5 монет, скільки кому годиться на твій розсуд». Рагунат Дас виписав суму, яку він хотів дати, і подав Рагаву Пандіту, а той розписав, скільки грошей слід дати кожному відданому. З великим смиренням Рагунат Дас поклав перед Рагавою Пандітом 100 золотих монет і 2 толи золота для всіх інших відданих. Доторкнувшись до пилу зі стіп Рагави Пандіта, Рагунат Дас пішов додому, глибоко вдячний Господу Нітянанді Прабу за його милостиве благословення. Від того дня він не заходив до внутрішніх покоїв дому, а спав на Дургамандапі, місці, де поклоняються матері Дурзі. Однак там пильно чатували вартові. Рагунат Дас обдумував всілякі способи, щоб втекти з-під їхньої невсипущої варти. Під той час всі віддані з Бенгалії вирушали до Джаганатпурі на зустріч з Господом Чайтаньєю Махапрабху.
Рагунандас не міг піти з ними, бо їх усіх так добре знали, що його спіймали б відразу. Рагунандас напружено думав, як втекти. Аж якось вночі, коли він спав на Дургамандапі, і до кінця ночі залишалось тільки 4 данди, у дім зайшов священник Ядонандана Ачар'я. Ядонандана Ачар'я був жрець і духовний вчитель Рагунати Даса. Хоча він народився в браманічній родині, він здобув милість Васудеви Датта. Ядонандана Ачар'я офіційно дістав посвято від Адвайти Ачар'ї, і тому господь Шрі Чайтан'я був йому дорожчий за життя. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що є атеїсти, які представляють себе як послідовники Адвайти Ачар'ї, але порушують наказ Шрі Адвайти Ачар'ї і не визнають Шрі Чайтан'я Махапрабу за верховного богоособу Крішну. Ядонандана Ачар'я, один з найдовіреніших відданих Шрі Чайтан'ї Махапрабу, дістав посвяту від Адвайти Ачар'ї і був його учень. Він не був забруднений сентиментальною схильністю розмежовувати вайшнавів за походженням. Тому, хоча Васудев Дат народився не в браманській родині, Ядонандана Ачар'я також прийняв його як свого духовного вчителя. 163. Коли Ядонандана Ачар'я зайшов до господи Рагунандаса і став на подвір'ї, Рагунандас вийшов і впав перед ним у поклоні. Один із учнів Ядонандани Ачар'ї поклонявся божеству, але залишив це служіння. Ядонандана Ачар'я хотів, щоб Рагунандас переконав того учня знову взятись за це служіння. Ядонандана Ачар'я попрохав Рагунату Даса: «Будь ласка, схили цього брамана знову взятись до свого служіння, бо немає іншого брамана, щоб виконувати ці обов'язки». Сказавши це, Ядонандана Ачар'я взяв Рагунату Даса з собою і вийшов з господи. Ніч підходила до кінця, і всі вартові на той час міцно спали. Дім Ядонандани Ачар'ї стояв на схід від дому Рагунати Даса. Перемовляючись, Ядонандана Ачар'я і Рагунандас прямували туди. Пройшовши півдороги, Рагунандас смиренно звернувся до лотосових стіп духовного вчителя. «Я піду додому цього брамана, вмовлю його повернутися до служіння і пошлю до тебе додому. Можеш спокійно повертатись додому. Згідно з твоїм наказом, я переконаю цього брамана». Під цим приводом Рагунандас, попрохавши дозволу, вирішив піти геть. Рагунандас подумав: «Це чудова нагода втекти, бо зі мною немає ні слуг, ні вартових». З цими думками він швидко попрямував на схід. Час від часу він озирався, але за ним ніхто не йшов. Думаючи про лотосові стопи Шрі Чайтан'ї Махапрабу і господа Нітянанди Прабу, він зійшов з битого шляху і швидко пішов шляхом, яким рідко користувались. Не ступаючи на битий шлях, прокладений через села, він йшов джунглями, серцем і душею занурений в думки про лотосові стопи Шрі Чайтан'ї Махапрабу. За один день він пройшов близько 50 кілометрів, а ввечері зупинився у хліві одного молочника. Молочник побачив, що Рагунандас голодний, і дав йому молока. Рагунандас випив молоко і ліг там ночувати. А в домі Рагунати Даса слуга й вартовий, не знайшовши його, відразу ж пішли запитатись про нього в його духовного вчителя Ядонандани Ачар'ї. Ядонандан Ачар'я сказав: «Він попрохав мене дозволу і пішов додому». Тоді здійнявся галас: «Рагунат втік!» Батько Рагунати Даса сказав: «Тепер всі віддані з Бенгалії пішли до Джаганатпурі побачитися з господом Шрі Чайтан'ї Махапрабу. Рагунандас втік разом з ними. Нехай 10 чоловік негайно йдуть спіймати його і привезти назад». Батько Рагунати Даса написав листа до Шивананди Сени, дуже смиренно прохаючи його: «Будь ласка, поверни мого сина». Ці 10 чоловік наздогнали гурт вайшнавів, що простували до Нілачали аж у Джанкарі. Передавши листа, посланці запитали в Шивананди Сени про Рагунату Даса. Але Шивананда Сен відповів: «Він сюди не приходив». 10 посланців повернулись, а батько та мати Рагунати Даса дуже стурбувались. Рагунат Дас, переночувавши в оселі молочника, встав рано вранці і замість йти на схід, попрямував на південь. Він минув Чатрабогу, але замість йти битим шляхом, пішов стежкою, що вела від села до села. Пояснення. Чатрабог, що нині знають як Чаракарі, лежить в області 24 парган в Західній Бенгалії. Це селище розміщене неподалік від славетного селища Джаянгар-Маджілапур. Раніше цією областю протікала Ганга чи якийсь із її рукавів. Іноді Чатрабогу плутають із селищем на річці Кансайнарі у Бенаполі. 186. Не турбуючись про їжу, він ішов цілий день. Голод йому не дошкуляв, бо розум його був зосереджений на думках про те, як здобути притулок біля лотосових стіп Шрі Чайтан'ї Махапрабу. Іноді він жував підсмажені зерна, іноді варив щось, а іноді пив молоко.
Так він підтримував життя тим, що траплялось дорогою. За 12 днів він дійшов до Джаганатпурі, але з цих 12 він їв тільки 3 дні. Коли Рагунат Дас прийшов до Шрі Чайтаньї Махапрабу, Господь саме сидів разом зі своїми супутниками, яких очолював Сваруп Дамодар. Залишаючись віддалік на подвір'ї, він впав у поклоні. Тоді Мукунда Дата сказав: «Ось Рагунат!» Коли Шрі Чайтаньї Махапрабу почув це, він привітав Рагуната Даса. «Підійди сюди!» – сказав він. Тоді Рагунат Дас обійняв лотосові стопи Господа. Але Господь підвівся і зі своєї безпричинної милості обійняв Рагунату Даса. Рагунат Дас підніс молитви до лотосових стіп усіх відданих, починаючи з Сварупи Дамодари Госвамі. Побачивши особливу милість, яку Шрі Чайтаньї Махапрабу дарував Рагунаті Дасу, вони всі його теж обійняли. Господь Шрі Чайтаньї Махапрабу сказав: «Милість Господа Крішни сильніша над усе. Отож, Господь вирятував тебе з ями матеріалістичного життя, що схожа на яму, в яку люди випорожняються». Пояснення. Закон карми всім присуджує певну міру матеріальних страждань чи насолод. Але милість Господа Крішни така могутня, що Господь може змінити всі наслідки колишньої карми, тобто корисливої діяльності людини. Господь Шрі Чайтаньї Махапрабу вказав саме на таку милість Господа Крішни. Ця милість могутніша над усе, бо вона врятувала Рагунату Даса від міцних пут матеріалістичного життя, яке Господь порівняв до ями, в яку люди випорожняються. Шрі Чайтаньї Махапрабу висловив свою думку, що прив'язані до матеріалістичного способу життя люди подібні до хрубаків, що живуть у випорожненнях, але не можуть від них відірватись. Гріха врата – той, хто постановив собі, що житиме в зручній домівці дарма, що це життя насправді сповнене страждань, перебуває в жалюгідному становищі. Тільки милість Крішни може врятувати людину від цього жалюгідного становища. Без милості Крішни неможливо виборситись із багна матеріалістичного життя. Нещасна жива істота неспроможна сама відмовитись від свого матеріалістичного становища. Це можливо тільки тоді, коли їй дарує свою особливу милість Крішна. Господь Чайтаньї Махапрабу прекрасно знав, що Рагунат Дас вже звільнена особа. Однак Господь підкреслив: сповнений матеріальних вигод життя, яке провадив Рагунат Дас як син багатія, втішаючись товариством надзвичайно вродливої дружини і догоджаннями численних прислужників, подібне до ями, в яку випорожняються. Господь ясно вказав, що становище звичайних людей, які тішаться матеріальним добробутом і сімейним життям, не ліпше за становище хрубаків у випорожненнях. 194. Рагунат Дас подумки відповів: «Я не знаю, хто такий Крішна, я лише знаю, що від сімейного життя мене врятувала твоя милість, Господи». Господь вів далі: «Твій батько і його старший брат – родичі моєму дідові Ніламбару Чакраварті. Вони з ним наче брати, тому я вважаю їх за своїх дідів». Пояснення. Ніламбар Чакраварті, дід Шрі Чайтаньї Махапрабу, був тісно зв'язаний із батьком і дядьком Рагунати Даса. Ніламбар Чакраварті називав їх молодшими братами, бо обидва були дуже шановані і дуже віддані браманам. Вони й собі називали його Дара Чакраварті, звертаючись до нього як до старшого брата брамана. Однак Рагунат Дас був майже одноліток Шрі Чайтаньї Махапрабу. Загалом внукам дозволяють жартувати з діда, тому Шрі Чайтаньї Махапрабу, користуючись із тісних стосунків між його дідом і батьком та дядьком Рагунати Даса, пожартував про них. 196. «Твій батько і його старший брат – молодші брати Ніламбари Чакраварті, тому мені вільно пожартувати про них. Дорогий Рагунату Дасо, твій батько і його старший брат – немов хрубаки у випорожненнях ями матеріальної насолоди, бо тяжку хворобу, спричинену отрутою матеріальної насолоди, вони вважають за справжнє щастя». Пояснення. Коли людина прив'язується до матеріальної насолоди, вона неодмінно зазнає численних страждань, але вважає це жалюгідне становище за щастя. Вона так сильно прагне чуттєвих насолод, що не може від них відмовитись, як хробак у випорожненнях не може відмовитись від них. З духовного погляду, людина, яка надмірно захоплюється матеріальними насолодами, стає подібна до хробака у випорожненнях. Хоча на погляд звільнених душ таке становище являє собою найбільше страждання, спраглі матеріалістичної насолоди істоти дуже прив'язані до нього. 198.
Хоча твій батько і його старший брат щедро жертвують браманам і надають їм великої допомоги, вони не чисті вайшнави. Втім, вони майже як вайшнави. Пояснення. Як каже Шріла Бхактівінода Такур в Амріта Правагабаші, деякі люди, зазвичай великі багатії, вдягаються як вайшнави і жертвують браманам. Також вони дуже схильні поклонятись божествам, однак прив'язаність до матеріальної насолоди не дає їм стати чистими вайшнавами. Чистий вайшнав не бажає матеріальної насолоди. Це основна якість чистого вайшнава. Є люди надто серед багатіїв, що регулярно поклоняються божествам, жертвують браманам і з усіх поглядів побожні, але вони зовсім не чисті вайшнави. Попри показну відданість Господу і щедрість, у серці вони плекають бажання насолоджуватись розкішним матеріальним життям. Що батько Рагунати Даса, Говардан, що його дядько Хіраня Дас, обидва дуже щедро жертвували браманам. На ділі брамани земель Гаудія залежали від них, тому їх вважали за дуже праведних і порядних людей. Однак, хоча вони і видавали себе на людях за вайшнавів, з погляду суто духовного вони були звичайні люди, а не чисті вайшнави. Справжні вайшнави вважали їх за майже вайшнавів, а не за чистих вайшнавів. Іншими словами, вони були каніштадікарі, тому що не відали про вищі регулівні засади вайшнавізму. Однак їх вже не можна назвати вішаї – спраглими насолоди сліпими матеріалістами. 199. Люди, прив'язані до матеріалістичного життя і сліпі до цілей духовних своїми діями, неминуче роблять себе бранцями нескінченних народжень і смертей, пожинаючи наслідки своїх вчинків. Пояснення. Як сказано в Бхагавад-гіті 3.9, як яратат карманон я тралокоям кармабандана, якщо людина не діє як чистий відданий, всі її вчинки породжуватимуть плоди, які триматимуть її в рабстві, кармабанданах. Так само в Шрімад-Бхагаватам 5.5.4 сказано: нам прамада куроте вікарма ядіндрія прітая апріноті насадоманнєята атмануяма саннапі кришада асадеха. Матеріаліст, що божевільно вганяє за матеріальною насолодою, не знає, що тим самим він заплутується в сітях повторюваних народжень і смертей, і що його тіло тимчасове і сповнене страждань. Вішаї, сліпець, що спіймався в павутину матеріалістичного життя, постійно кружляє в круговерті народжень та смертей. Він не може зрозуміти, як виконувати чисте віддане служіння, і тому, корячись своїй примсі, діє як кармії, г'яні, йог чи ще хтось. Він не розуміє, що діяльність у рамках карми, г'яни та йоги просто зв'язує його і тримає в круговерті народжень та смертей. 200. Зі своєї незалежної волі Господь Крішна врятував тебе від такого жалюгідного матеріалістичного життя. Тож велич безпричинної милості Господа Крішни неможливо описати. Пояснення. У Брамасамхіті 5.54 сказано: кармані нірдагати кінту чабакти баджам. Господь Крішна такий милостивий, що може покласти край наслідкам карми свого відданого. Всі, від крихітної комашки Інтрагопи до царя небес Індри, зв'язані наслідками своєї корисливої діяльності. Яствіндрагопа матавендра магосва карма бандану рупа палабаджана матануті кармані нірдагати кінту чабакти баджам говіндамаді порушам тамахам баджамі. Всі, і комаха, і цар небес, зв'язані путами наслідків своєї карми. Однак, коли хтось стає чистим відданим, вільним від матеріальних бажань і прив'язаності до карми, г'яни та йоги, з безпричинної милості Крішни він звільняється від впливу матеріальної діяльності та її наслідків. Неможливо вичерпно висловити всю вдячність Крішні за звільнення від матеріалістичного життя. 201. Побачивши, який Рагунат Дас худий та брудний від 12-денної подорожі та посту, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху із переповненим безпричинною милістю серцем звернувся до Сварупа Дамодара. «Дорогий Сварупо, – сказав Господь, – я доручаю Рагунату Даса тобі. Будь ласка, прийми його як сина чи слугу. Серед моїх супутників тепер три Рагунати. Цього Рагунату віднині нехай знають як Рагу Сварупи Дамодари». Пояснення.
У господа Шичатані Магапрабу серед супутників було три рагу. Вайдя Рагунат, дивись Аділілу 11.22, Батта Рагунат і Даса Рагунат. Даса Рагуната стали називати Сварупиним Рагунатою. 204. Сказавши це, Шичатані Магапрабу взяв Рагуната Даса за руку і доручив його рукам Сарупи Дамодари Госвамі. Саруп Дамодар Госвамі прийняв Рагунату Даса зі словами: «Шрі Чайтан'є Магапрабу, все, що ти накажеш, я зроблю». І знову обійняв Рагунату Даса. «Я нездатний належно змалювати любов Шичатані Магапрабу до своїх відданих. З великої милості до Рагунати Даса Господь сказав Говінді: по дорозі Рагунат Дас багато днів голодував і зазнавав всіляких труднощів. Тому гарно подбай про нього, щоб він за кілька днів від'ївся». Тоді Шичатані Магапрабу сказав Рагунаті Дасу: «Іди умийся в морі, потім подивись на господа Джаганату в храмі і повертайся сюди поїсти». По цих словах Шичатані Магапрабу підвівся і пішов виконувати опівденні обряди, а Рагунат став вітатися з усіма присутніми відданими. Всі віддані були вражені, побачивши, скільки милості Шичатані Магапрабу безпричинно пролив на Рагунату Даса, і стали прославляти його щастя. Рагунат Дас омився в морі і подивився на господа Джаганату, а тоді повернувся до Говінди, особистого слуги Шичатані Магапрабу. Говінда подав йому тацю з рештками трапези Шичатані Магапрабу, і Рагунат Дас прийняв цей прасад з великою радістю. Так Рагунат Дас жив під опікою Сарупи Дамодара Госвамі, а Говінда 5 днів годував його рештками їжі Шичатані Магапрабу. З 6-го дня Рагунат Дас ставав біля брами Сімгадвара просити милостиню після церемонії Пушпанджалі, під час якої Господу підносять квіти. Численні слуги господа Джаганатхи, яких називають Вішаї, закінчивши службу, повертаються ввечері додому. Якщо вони бачать біля брами Сімгадвара вайшнавів, що просять милостиню, вони зі співчуття беруть від крамарів щось поїсти і дають їм. Так велося у всі часи. Відданий, що не мав інших засобів до існування, ставав біля брами Сімгадвара і брав милостиню від прислужників. Так, повністю покладаючись на Господа, вайшнав цілий день повторює святе ім'я Господа і без обмежень споглядає господа Джаганату. Повелося так, що деякі вайшнави прохають милостиню з добродійних кухонь і там харчуються, а інші ввечері стоять біля брами Сімгадвара і просять милостиню у прислужників. Зреченість – це життєдайне начало відданих Шичатані Магапрабу. Бачачи цю зреченість, Шичатані Магапрабу, верховний богособа, дуже задоволений. Пояснення. Всі, як чисті віддані, так і звичайні матеріалістичні люди, можуть зрозуміти поведінку відданих Шичатані Магапрабу, якщо ретельно проаналізують її. Детальний розгляд покаже, що віддані Шичатані Магапрабу зовсім не прив'язані до матеріальної насолоди. Щоб повністю віддати себе на служіння Господу Шрі Кришні, вони цілковито відкинули чуттєву насолоду. Вони прагнуть без жодних матеріальних бажань присвятити своє життя і душу служінню Кришні. А що їхнє віддане служіння вільне від матеріальних бажань, йому не можуть стати на заваді жодні матеріальні обставини. Хоча звичайним людям важко зрозуміти цей настрій відданих, він дуже вдовольняє Верховного Богоособу, Господа Шрі Чайтанью Магапрабу. 221. Говінда сказав Шрі Чайтанью Магапрабу: «Рагунат Дас перестав їсти тут прасад. Тепер він стоїть біля брами Сімгадвара і харчується зібраною там милостиною». Почувши про це, Шрі Чайтанья Магапрабу дуже зрадів. «Рагунат Дас зробив дуже добре», – сказав Господь. «Його вчинок гідний особи зреченого сану». Особа зреченого сану повинна повсякчас повторювати святе ім'я Господа. Вона повинна просити милостиню і підтримувати своє життя, харчуючись цією милостиною. Пояснення. У Гарібхакті Віласі наприкінці 20-ї Віласи 366, 379, 382 сказано: Кританьєтані ту прайо гріхінам данінам сатам лікітаніна ту тякта паріграха магатманам прабхати чардара треча мад'я гнедіва сакшає кіртаянди гарім'євай тетаранти баварнавам
Evamekantinam praya kirtanam smaranam prabhu kurvadam parama pritya kritya manyan narochate. Заможний вайшнава, господар, не може жити як особа зреченого сану, що повністю занурюється в святе ім'я. Така сімейна людина повинна повторювати святе ім'я Крішне вранці, опівдні та ввечері. Тоді вона зможе подолати невігластво. Однак чисті віддані зреченого сану, що повністю віддались лотосовим ступам Крішне, повинні завжди з великою любов'ю та вірою повторювати святе ім'я Господа, не перестаючи думати про Крішнені лотосові стопи. Їм не слід братись ні до чого іншого, крім оспівування святого імені Господа. У Бхакти Сандарбзі 283 Шіла Джіва Госвамі каже: Яддепіші Бхагаватамате панчарадрадива дарчана маргасья вашекатвам насті тадвіна пішарана паттядінам ейкатараєна піпурушарта сідар абігітатват. Згідно з Шрімад Бхагаватам, метод поклоніння божествам не є конче потрібний, як не конче дотримуватись і певних приписів Панчаратри та інших писань. Бхагаватам стверджує, що навіть не практикуючи поклоніння божествам, можна здобути повного успіху в людському житті будь-яким іншим методом відданого служіння, як-от просто віддавши себе до стіп Господа під його захист. 224. Вайрагі, людина зреченого сану, не повинен залежати від інших. Якщо він поставить себе в залежність, то не досягне успіху, і Крішна знехтує ним. Якщо зреченик прагне смакувати всілякі страви, його духовне життя піде на нівець, і він стане рабом свого язика. Обов'язок особи зреченого сану – завжди повторювати мантру Харі Крішна. Він має задовольняти шлунок тими овочами, листям, плодами і корінням, що легкодоступні. Той, хто, бігаючи туди-сюди, догоджає язику і віддано служить геніталіям та животу, не досягне Крішни. Наступного дня Рагунадас прийшов до лотосових стіп Сарупадамодари запитати про свій обов'язок. «Я не знаю, навіщо покинув сімейне життя», – сказав він. «Який мій обов'язок? Будь ласка, дай мені настанови». Рагунадас ніколи не зрунив перед Господом жодного слова. Замість того він переказував Господу своє бажання через Сварупа-дамодару Госвамі і Говінду. Наступного дня Сварупа-дамодар Госвамі звернувся до Господа Шрі Чайтані Магапрабу. Рагунадас передає до твоїх лотосових стіп ось що. Кімора картав'я муї наджаю деш, а пані сріму кеморе кору упадеш. Я не знаю своїх обов'язків і мети мого життя. Отож, будь ласка, дай мені особисту настанову зі своїх трансцендентних вуст. Усміхнувшись, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав Рагунаці Дасу: «Я вже призначив тобі за наставника Сварупу Дамодару Госвамі. Вчись від нього своїх обов'язків і як їх виконувати. Я не знаю стільки, скільки знає він. Однак, якщо ти хочеш з вірою та любов'ю почути мої настанови, можеш визначити свої обов'язки з наступних слів». 236. Грам'я катана сунібе, грам'я варта на кайбе, балана кайбе, арбалана парібе. Не базікай, як це роблять звичайні люди, і не слухай їхніх балачок, не їж дуже смачно і не вдягайся дуже гарно. Амай манада хой, Кришна намасада лабе, враджа рада Кришна сива манасе корібе. Собі шани не очікуй, але інших належно вшановуй. Завжди повторюй святе ім'я Господа Крішни і, подумки, служи Радзі та Крішні у Вріндавані. Пояснення. Шіла Бхактівінода Такур каже в Амріта Правага Баші, що, одружившись, чоловік та жінка зачинають дітей і заплутуються в сімейних справах. Розмови про таке сімейне життя називають грамі-ката. Особа зреченого сану ніколи не дозволяє собі слухати чи говорити на такі теми. Їй не слід смачно їсти, бо це не личить зреченій особі. Їй слід всіляко вшановувати інших, але ніколи не очікувати поваги до себе. Так, живучи, їй треба повторювати святе ім'я Господа і думати про те, як служити Радзі та Крішні у Вріндавані. 238. Ось тобі коротко мої настанови. Всі подробиці щодо них дістанеш у Сварупи Дамодара. Тринада пісонічана тарорива загішнана аманіна манадина кіртані ясадагарі. Хто вважає себе нижчим за траву, хто терплячіший за дерево і хто не сподівається до себе ніякої поваги, але завжди готовий шанувати інших,
Тому дуже легко завжди повторювати святе ім'я Господа. Почувши це, Рагунат Дас підніс до лотосових стіп Шрі Чайтані Магапрабу молитви, а Господь ласкаво обійняв його. Шрі Чайтані Магапрабу знову доручив його Сварупі Дамодару. Разом зі Сварупою Дамодарою Госвамі Рагунат Дас виконував дуже довірене служіння. Пояснення. Вислів Антаранга Сева стосується до служіння, яке виконують у своєму духовному тілі. Сваруп Дамодар Госвамі був раніше Лаліта Деві. Рагунат Дас Госвамі, що належав до його помічників, тепер теж почав подумки служити Радзі і Крішні. 242. На той час прийшли всі віддані з Бенгалії, і Шрі Чайтанья Махапрабу, як і раніше, зустрів їх усіх з великою любов'ю. Як і раніше, разом з відданими він помив храм Гундіча і влаштував бенкет з прогулянкою у саду. Під час Радхаятри Господь знову танцював разом з відданими. Цей танець вразив Рагуната Даса. Коли Рагунат Дас зустрічався з усіма відданими, Адвайта Ачар'я обдарував його своєю великою милістю. Також він зустрів Шивананду Сена, і той розповів йому: «Твій батько послав 10 чоловік, щоб забрати тебе назад. Він написав мені листа, прохаючи послати тебе назад, але коли ті 10 чоловік нічого від нас про тебе не довідались, то повернулись із Джанкари додому». Коли всі бенгальські віддані, пробувши в Джаганат-пурі 4 місяці, повернулись додому, батько Рагуната Даса почув про їхній прихід і послав до Шивананди Сени людину. Той чоловік запитав у Шивананди Сена: «Чи ти бачив якого-небудь зреченика в оселі Шрі Чайтанья Магапрабу?» «Того зреченика звати Рагунат Дас, він син Говардани Маджумдара. Чи зустрічав ти його в Нілачалі?» Шивананда Сен відповів: «Так, пане, Рагунат Дас живе із Шрі Чайтаннєю Магапрабу, і слава про нього розходиться дуже широко. Хто його не знає? Шрі Чайтанья Магапрабу віддав його під опіку Сварупи Дамодара. Рагунат Дас став для всіх відданих Господа дорогим, наче саме життя. Він повторює Магамантру Гарі Кришна день і ніч. Він ніколи не залишає опіки Шрі Чайтанья Магапрабу навіть на мить. Він перебуває на найвищому рівні зреченості і навіть не звертає увагу на їжу чи одяг, а підтримує життя, харчуючись тим, що трапиться. Після 10-ї данди вечора, 4 години після заходу сонця, Рагунат Дас, подивившись на церемонію Пушпанджалі, стає під брамою Сімгадвари, щоб зібрати милостиню на їжу. Якщо йому хто-небудь щось дає, він їсть. Іноді він поститься, а іноді жує смажене зерно. Почувши це, посланець повернувся до Говардани Маджумдара і розповів усе про Рагунату Даса. Почувши розповідь про те, як Рагунат Дас поводиться на зреченому ступені життя, його батько і мати дуже зажурилися і вирішили послати Рагунаці кількох людей з усілякими речами, щоб він міг зручно жити. Батько Рагунати Даса негайно послав до Шивананди Сена 400 монет, 2 слуг і 1 браману. Шивананда Сен повідомив їм: «Ви не можете піти до Джаганатпурі негайно. Коли я піду туди, можете піти зі мною. Ідіть зараз додому. Коли ми всі підемо, я візьму вас разом з собою». Змальовуючи ці події у Шрі Чайтанья Чандрудая Натаці, великий поет Каві Каранапура багато написав про славетні діяння Рагунати Даса. 263. Ачар'йо Ядунандана Суматора Шріва Судева Приястачишйо Рагуната Іттядігуна Пранадіко Мадрішам Шрі Чайтанья Кріпатірека Сатата Снігда Сварупануго Вайрагяйка Нідірна Касі Відіто Ніла Чале Тіштатам. Рагунат Дас – це учень Ядунандани Ачар'ї, дуже гречного відданого, що надзвичайно дорогий Васудеві Датті, жителю Канченапаллі. Завдяки своїм трансцендентним якостям Рагунат Дас завжди дорожчий за життя для всіх нас, відданих Шрі Чайтанья Магапрабу. Він дістав багато милості Шрі Чайтанья Магапрабу і тому був дуже всім любий. Уособлюючи найвищий вираз зреченого сану, цей дуже дорогий послідовник Сварупи Дамодари Госвамі являє собою океан зреченості. Хто з жителів Нілачали Джаганатпурі його не знає. Це вірш із Шрі Чайтанья Чандрудая Натаки 10.3 Каві Карнапури.
Завдяки тому, що Рагунат Дас Госвамі був дуже дорогий і відданий, він легко став родючим ґрунтом щасливої долі, який добре підходив для насіння Господа Чайтані Магапрабу. Щойно це сім'я було посіяне, воно в ту ж мить виросло в незрівнянне дерево любові до Шрі Чайтані Магапрабу і принесло плоди. Це наступний вірш із Шрі Чайтані Чандрудаї Натаки, 10.4. 265. У тих віршах великий поет Каві Карнапур розповідає те саме, що Шівананда Сен сказав посланцеві батька Рагунати Даса. Наступного року, коли Шівананда Сен, як завжди, йшов до Джаганатпурі, слуги і брамана-кухар пішли з ним. Ті слуги і браман несли 400 монет. Прийшовши до Джаганатпурі, вони зустрілися з Рагунатом Дасом. Рагунат Дас не взяв грошей та людей, яких послав батько, тому браман і один із слуг залишились з грошима там. Тоді Рагунат Дас став старанно щомісяця на два дні запрошувати Шрі Чайтаню Магапрабу до своєї оселі. Ці два обіди коштували 640 кауді. Отож він брав таку суму у слуги та брамана. Так Рагунат Дас запрошував Шрі Чайтаню Магапрабу протягом 2 років, але під кінець 2-го року перестав. Рагунат Дас не запрошував господа Шрі Чайтані Магапрабу вже 2 місяці підряд. І господь, син Шачі, запитав Сарупадамодара. Чому Рагунат Дас перестав мене запрошувати? Сарупадамодар відповів. Він щось собі зміркував. Я запрошую Шрі Чайтані Магапрабу, беручи кошти в матеріалістів. Я знаю, що серце господа це не тішить. Моя свідомість нечиста, бо я беру ці всі кошти від людей, яких цікавить лише срібло-золото. Отже, цим запрошенням я просто поліпшую собі матеріальну репутацію. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що матеріалістами називають всіх, хто сприймає життя на рівні тіла. Якщо ми беремо підношення таких людей, кладемо перед Господом і запрошуємо вайшнавів поїсти цей просад, наші зусилля тільки поліпшать нам матеріальну репутацію, але не дадуть справжньої користі, яку повинно дати служіння чистому вайшнаву. Тому треба старатись служити Верховному Богові особі, повністю віддавшись його лотосовим стопам. Якщо людина використовує на служіння Господу гроші, які вона чесно заробила, то це справжнє духовне служіння Верховному Богові особі, духовному вчителю та вайшнавам. 276. Коли я прохаю, Шрі Чайтанья Магапрабу приймає запрошення, бо знає, що нерозумна людина, як оце я, дуже б засмутилася, якби він не погодився прийти. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що люди, які набули широких знань, але прив'язані до матеріальної насолоди, пишаються матеріальними статками, народженням в шляхетній сім'ї або освітою, іноді на показ виконують віддане служіння божествам і годують вайшнавів прасадом. Однак, за своїм невіглаством, вони не розуміють, що через матеріальну забрудненість їхньої свідомості ні Верховний Богособа, Господь Крішна, ні вайшнави не приймають їхніх підношень. Якщо хтось бере в таких матеріалістичних людей гроші на їжу божествам чи вайшнавам, чистий вайшнав не прийме цього підношення. Це прикро вражає матеріалістів, що повністю занурені в тілесний світогляд. Через це вони трапляються іноді починають вороже ставитись до вайшнавів. 277. Зваживши це все, підсумував Сарупадамодар, він перестав тебе запрошувати. Вислухавши це пояснення, Шрі Чайтанья Магапрабу усміхнувся і сказав: Вішаїрана Кайле, Маріна Гайман, Маріна Манагойле, Ноге Кришна Рошмаран. Коли людина їсть підношення матеріаліста, її розум забруднюється, а коли розум забруднений, неможливо належним чином думати про Кришну. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур вказує, що до вішаї матеріалістів належать як люди, що провадять матеріалістичний спосіб життя, так і сахаджії, що називаються вайшнавами, але ставляться до всього дуже легковажно. Їжа, якою вони частують, забруднює, і через це забруднення навіть серйозний відданий стає подібний до матеріаліста. Є 6 різновидів спілкування – давати дарунки, приймати дарунки, частувати їжею, приймати почастунок, звіряти серце і довірливо розпитуватись. Треба пильно стерегтися, спілкуватись як із сахаджіями, які видають себе за вайшнавів, так і з невайшнавами. Спілкування з ними перетворює трансцендентне віддане служіння Господу Крішні в насолоду чуттів.
А коли в свідомість відданого потрапляє бажання задовольняти чуття, він осквернюється. Матеріалістичні люди, що прагнуть задовольняти чуття, не можуть належно думати про Кришну. 279. Коли хтось приймає запрошення людини забрудненою матеріальною гуною пристрасті, то і в частувальника, і в гостя забруднюється свідомість. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур каже, що є три різновиди запрошень – в гуні добра, страсті та невігластва. Запрошення від чистого відданого належить до гуни добра, запрошення від людини доброчесної, але прив'язаної до матеріальних речей, належить до гуни страсті, а запрошення від людини матеріалістичної і гріховної належить до гуни невігластва. 280. Через палке бажання Рагунати Даса я приймаю його запрошення багато днів. Дуже добре, що Рагунат Дас, зрозумівши все, сам покинув це робити. За кілька днів Рагунат Дас покинув стояти біля брами Сімхадвара і замість того став харчуватися, просячи милостиню в місці безкоштовної роздачі їжі. Коли Шри Чайтанья Махапрабху довідався про це від Говінди, він запитав Сварупу Дамодару. Чому Рагунат Дас більше не стоїть біля брами Сімхадвара і не просить там милостиню? Сваруп Дамодар відповів. Рагунат Дасу було дуже прикро стояти біля брами Сімхадвара, тому тепер він ходить опівдні прохати милостиню в добродійній їдальні. Почувши це, Шри Чайтанья Махапрабху сказав, «Він дуже добре зробив, що більше не стоїть біля брами Сімхадвара. Прохати там милостиню дуже скидається на поведінку повії». «Ось чоловік підходить, він мені щось дасть. Оцей дав мені вчора, а ось наближається інший. Він щось може дати. Той, що прийшов щойно, не дав нічого, але прийде інший, і той мені щось дасть». Так людина зреченого сану перестає ставитись до всіх рівно і ставить себе в залежність від пожертв тої чи іншої людини. Отак, міркуючи, зреченик приймає фах проститутки. Якщо ходити до місця безкоштовної роздачі їжі і наповнювати шлунок тим, що дадуть, то зникає нагода пуститися в зайві балачки і можна дуже вмиротворено повторювати Магамантру Гари Кришна. З цими словами Шри Чайтанья Махапрабху знову обдарував Рагунату Даса своєю милістю, давши йому камінь з пагорба Говардан і гірлянду з маленьких мушельок. Колись Шанкарананда Сарасваті, повернувшись з Вріндавана, приніс камінь з пагорба Говардан і намисто з мушельок Гунджамалу. Він подарував ці дві речі, намисто Гунджамалу і камінь з пагорба Говардан, Шри Чайтанья Махапрабху. Діставши два таких незвичайних подарунки, Шри Чайтанья Махапрабху був у захваті. Повторюючи святі імена, він надягав намисто на шию. А камінь Господь то притуляв до серця, то прикладав до очей, то нюхав, то ставив собі на голову. Камінь з Говардана був завжди мокрий від сліз, що текли з його очей. Шри Чайтанья Махапрабху сказав, «Цей камінь – саме тіло Господа Крішни». Господь тримав у себе той камінь і намисто 3 роки. А тепер, втішений поведінкою Рагунати Даса, Господь і те, і друге подарував йому. Шри Чайтанья Махапрабху напутив Рагунату Даса. Цей камінь – трансцендентна форма Господа Крішни. Ревно поклоняйся йому. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пише в своїй Ануваші, що Шри Чайтанья Махапрабху вважав Говардан Шілу, камінь з пагорба Говардан, за саме тіло Крішни, сина Махараджі Нанди. Господь тримав його 3 роки, а тоді запалив вогонь відданого служіння цьому каменю в серці Рагунати Даса. Господь передав камінь Рагунат Дасу, визнавши його за одного зі своїх найдовірніших слуг. Однак деякі заздрісники міркують, що раз Рагунат Дас народився не в родині браманів, Шри Чайтанья Махапрабху не дав йому права поклонятись божествам прямо і замість того дав йому камінь з Говардана. Такі думки притаманні наракі, свідомості жителя пекла. У Падмапурані сказано, якщо людина вважає достойне поклоніння Шалаграма Шілу просто за камінь, духовного вчителя за звичайну людину, а чистого вайшнава, який проповідує вчення бхакті всім світом за члена якоїсь касти чи прошурку матеріального суспільства, то таку людину вважають за наракі, тобто того, кому судиться жити в пеклі. Шри Чайтанья Махапрабху проголосив, що Говардан Шіла, камінь з Говардана, невідмінний від тіла Шрі Крішни, верховного богоособи, і тим самим непрямо вказав таким нетямущим людям, що не слід заздрити вайшнаву, який належить до іншої касти чи школи. Треба розуміти, що вайшнав трансцендентний. Таке розуміння врятує людину, бо інакше на неї чекає життя в пеклі. 295. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі.
Поклоняйся цьому каменю, перебуваючи в гуні добра, як досконалий браман, бо таким поклонінням ти неодмінно здобудеш екстатичну любов до Крішни. Тумі сатвіка пуджан. Для такого поклоніння потрібен глечик з водою і кілька квіток з деревця тулосі. Якщо дотримуватися бездоганної чистоти, це буде досконале поклоніння в гуні добра. З вірою та любов'ю піднось 8 ніжних квіток тулосі, кожна з двома листками, по одному з кожного боку квітки. Давши поради щодо того, як треба поклонятися Говардана Шілі, Господь Шичатані Магапрабу своєю трансцендентною рукою передав камінь Рагунату Дасу, і той у великому трансцендентному захваті взявся поклонятися Шілі за вказівками Господа. Сваруп Дамодар дав Рагунату Дасу два шматки тканини по 15 см завдовжки, дерев'яну підставку і дзбан на воду. Так Рагунат Дас став поклонятися каменю з Говардана і, коли поклонявся, то бачив у камені самого верховного богоособу – Крішну, сина Магараджі Нанди. Думаючи про те, як він дістав цього Говардана Шілу прямо з рук Шичатані Магапрабу, Рагунат Дас завжди був занурений у любовний екстаз. Такого трансцендентного блаженства, яке Рагунат Дас відчував, підносячи тільки воду й туласі, неможливо досягнути, навіть якщо поклонятись божествам 16 підношеннями. Коли Рагунат Дас вже певний час отак поклонявся Говардана Шілі, Сваруп Дамодар сказав йому якось: «Пропонуй каменю з Говардана добірних солодощів каджа і сандеш на 8 каврі. Якщо ти робитимеш це з вірою та любов'ю, вони будуть смачні, мов нектар». Тоді Рагунат Дас почав пропонувати дорогі солодощі за назвою каджа, що їх з наказу Сваруп Дамодара приносив Говінда. Коли Рагунат Дас отримав від Шрі Чайтаньї Махапрабу камінь і намисто з мушльок Гунджамалу, він зрозумів господній намір і подумав: «Подарувавши мені Говардана Шілу, Шрі Чайтаньї Махапрабу відвів мені місце біля пагорба Говардан, а давши намисто з мушльок Гунджамалу, він подарував мені притулок біля лотосових стіп Шиматі Радарані». Трансцендентне блаженство Рагунати Даса не мало меж. Забувши про весь зовнішній світ, він тілом і розумом служив лотосовим стопам Шрі Чайтаньї Махапрабу. Хто на силі описати незліченні трансцендентні якості Рагунату Даса? Регулярні засади, яких він непорушно дотримувався, були наче лінії на камені. Пояснення. Тут багато значать слова «пашанер река». Рагунат Дас Госвамі дотримувався регулівних засад так строго і непорушно, що Крішнадас Кавірадж Госвамі їх тут порівнює до лінії на камені. Як прожилки в камені неможливо ніколи стерти, так регулівні засади, яких додержував Шрі Рагунат Дас Госвамі, не змінювалися ні за яких обставин. 310. Понад 22 години з кожних 24 Рагунат Дас відводив на повторення Магамантри Гарі Крішна і пам'ятання лотосових стіп Господа. Їв і спав він менше як півтори години, а в деякі дні не дозволяв собі й того. Історії щодо його зреченості дивовижні. Протягом усього свого життя він ніколи не потурав своєму язикові. Він ніколи не чіпав іншого одягу, крім невеликої подертої шматини і латаної накидки. Так він сумлінно виконував наказ Шрі Чайтані Магапрабу. Пояснення. Принципу непохибної вірності наказам духовного вчителя треба дотримуватись дуже ретельно. Різним людям духовний вчитель дає різні накази. Наприклад, Джіві Госвамі, Рупі Госвамі та Санатані Госвамі Шрі Чайтаньї Магапрабу наказав проповідувати, а Рагунату Дасу він наказав строго дотримуватися правил життя у зреченості. Всі шестеро Госвамі неухильно виконували вказівки Шрі Чайтаньї Магапрабу. Це обов'язкова умова для росту у відданому служінні. Отримавши від духовного вчителя наказ, треба строго його виконувати. Це шлях до успіху. 313. Якщо він їв щось, то тільки для того, щоб підтримати в тілі життя. І то під час їди він картав себе. Атманам чедвіджан яд парам яна глуташа я кімічан кася вагетор дигам пушнаті лампата. Якщо серце людини очищене досконалим знанням і вона пізнала Крішну, верховний браман, вона здобуває все. Навіщо такій людині уподібнюватися гульвісі, що старанно піклується про своє матеріальне тіло? Пояснення. Цього вірша Бхагаватам 7.15.40 промовляє Нарада Юдіштірі Магараджу, розповідаючи про звільнення сімейної людини від матеріального рабства. На духовному рівні людині немає потреби дбати про тіло. Шіла Наротам Дас Такур сказав: «Дега смріті нагияр, самсара бандана кагантар». Особа, що досягла духовного рівня, не думає про себе як про тіло.
тому вона здатна трансцендентним чином виконувати суворі аскези на зреченому ступені життя. Найліпший приклад такої зреченості – це Рагунат Дас Госвамі. 315. Крамарі продають прасад від господа Джаганатхи, а те, що не купують, за 2-3 дні псується. Зіпсовану їжу висипають біля брами Сімгадвара перед коровами з Тайланга. Та навіть корови її не їдять через запах гнилі. Рагунат Дас збирав уночі той зіпсований рис, приносив додому і ретельно промивав його водою. Твердішу внутрішню частину цього рису він підсолював і їв. Одного дня Сарвадамодар побачив, що робить Рагунат Дас. Він усміхнувся і, попросивши дрібку того рису, скуштував його. Сарвадамодар сказав: «Ти щодня ласуєш таким нектаром, а нас ніколи не пригощаєш. Що за вдача в тебе?» Шрі Чайтанья Махапрабху почув про це від Говінди і на другий день пішов туди і сказав: «Що то за ласощі ти їси? І чому ти не частуєш мене?» З цими словами він силоміць схопив жменю цього рису і став його їсти. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху брав другу жменю, Сварупа-дамодар схопив його руку і сказав: «Це для тебе не годиться», а тоді силою забрав цей рис. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Звичайно, я щодня їм всілякі наїдки, але ще ніколи не куштував такого смачного прасаду, як прасад Рагуната». Так Шрі Чайтанья Махапрабху проводив у Джаганатпурі багато різних розваг. Господь дуже втішився, побачивши, до яких суворих аскез вдався на зреченому ступені життя Рагунат Дас. Рагунат Дас описав, як він був врятований у поемі «Горанга Става Калпаврікша». Махасампада вада піпатита мудриття кріпая сварупея свіє куджанама пімам няся мудіта урогунджагарам пріяма пічаго вардана шілам дадав ме горанго гридая удаян мам даяти. Хоча я, пропаща душа, найнеціший з людей, Шрі Чайтанья Махапрабху милостиво врятував мене з палючої пожежі матеріального багатства. Він радо передав мене під опіку Сварупи-дамодара, свого особистого супутника. Також Господь подарував мені намисто з мушельок Гунджамалу, яке він носив на грудях, і камінь з пагорба Говардан, дарма, що вони були йому дуже дорогі. Цей Господь, Шрі Чайтанья Махапрабху, проявляється в моєму серці і зводить мене з розуму. Це вірш із Шрі Гауранга Става Калпаврікші 11, яку написав Рагунат Дас Госвамі. 328. Ось я розповів про зустріч Рагунат Даса із Шрі Чайтанья Махапрабху. Кожен, хто слухає оповідь про ці події, досягне лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху. 329. Шірупа Рагунада паде джараша чайтанья чаритамрита коге Кришна даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Антяліли 6 глави, що описує зустріч Господа Чайтанії та Рагунат Даса Госвамі.